Там дві ями до двох метрів глибини викинуто каміння з поховальної камери простежується на метрі глибини горілий культурний шар. І печена глина відповідного маска, ця що обмащували поховальні камери 25 го числа. Нам складено акт. 26-го ми відправили е, лист на обласне управління поліції е, з додатками на 50 аркушах. Там і паспорт, і облікова документація, копія охоронного договору, фотосвітлини. Ми чекаємо від них якихось результатів. В них є два звернення офіційних. Відкрито кримінальні справи. І в принципі по гарячих слідах, які один лист 9 листопада, вже скоро місяць пройде. Відповідно, чекаємо результатів, що якусь інформацію вони нам видадуть. Мене вражає інше. Мене вражає те, що органи місцевого самоврядування взагалі байдуже відносяться до цього, маючи охоронні договори. Їх більше тисячі заключено в нашій області на пам'ятки та об'єкти археології. Але мене вражає байдужість місцевих жителів.